Так, значить, ось ідемо. Давайте, пане Нанесе. Так, магазин. Дід, забудовуєш ліжко. Да, дід, забудовує ліжко. От тобі дві години. Короче, ти... Колокольчик біжи до алмазів, прикачуй. Ні, я до... я давай до алмазів, я цей. А ти будуйся... Ти лучше до людей будуйся. Бачи, ті... Я можу бомбити. Ні, хай він... Бо я можу бомбити Кіргора. Бачи якихось червоних. Бо я вмію бомбити білого. Червоний просто зламаємо. Так. Серйозно? Зразу після начала ігри. Іди на зелених. Зелені коло мене, біжи на зелених. Зелених біжи. Просто біжи на зелених. Я прибудувався до зелених полонезів, а ти до зелених будуйся. І не маю ще раз. Ізі катка. Ні, я просто протиснула. Скажи, я хорош? А в них по факту кроватка не застроєна, була тільки стеклом. Красавчик, красавчик. Та я знаю, що виграв красавчик, а ти що не знав навіть? Йо-моє, я впав. Ладно. Хорошо, що я всі свої не зберегла. А, 20 залізок. Так, я купив мінімальні інструменти, зараз можна піти червоний заражити. Ну, я бачу, що воно. Ну, понятно. Що ти, підходь до мене, підходь. Чай! То скинули? Що, мінус червоний, звісно. Так, салонасіки залутаю. Я лутаєш там? Ні, я не лутаю, я в основному по, тільки по ділу, щоб почути. Прокачуй ти на шоу. Між я зелених ламай. Да-да. Але мені треба якби мінімальні ціни. Менчики. А вони мені вже до лунасі. Одна ти, діду, дай, будь ласка, 4 цих голи. Вже. Зенькуємо. Один червоний усе. Все, я пішов на зелені. Навіть не я хорошу, так? Я ці блоки вельми поламаю, а то я і за них чуть не встав. Ну, сорі, я як-то біжав. Красно. На них їх немає, брат. Червоних немає. Я просто буквально тут. А ні, що кроватка була застроєна тільки цим, з устойчивим стеклом від ТНТ. О. От ти що ти хочеш? Знаєш? Ну як вони такі нубяри. А у них там в зелене дуже хорошо ліжко застроєно. Ти бачиш? Так, да, я бачу. Бачу. А я зараз вже до них вообще достроївся. Я до червоних, я в них на броньку собі лісу залутаю. Я спох, блін! У них такий мост. Як так? У них мост кривий. Ні, ну, хвішка бідрата, колокольчик. Та ти красава. Я знаю, я ще не знаю. Так, ти знаю. Все, ще зробила на фінальне убійство. Ну я реально. Жорсткий. Я собі железку тільки, що в нас на базі залутав. Зелені остався. До речі, ми типа жорстка команда, але мені треба на броньку накопити. Ну ладно, я не додам. Можна до жовтих полонезів бігти. Чим менше команда? Тим більше ризик до нас
що до нас приходять. Зараз мені треба трохи броні на броньку набити. На железку? Я на базі червоних. Біжи на базу червоних. Ні, біжи на базу червоних, там куча лес. А, ну ладно, зараз. Ну, коротше, я зніс дві команди, я не доволі. Я на жовті алмази перебіг. Так, 7 алмазів у мене вже. А дід? Дід теж жорстко грає. Нам забудував ліжку. На тобі, якщо понадобиться. А, дід полезний тільки для забудовування ліжка. Я тобі ще несу. Не сказав би так, не сказав. 12 золота. А, якраз. Маєш, це обіжає діда. То він не вміє битись. Да, багато краще нього бити. Ну так я бачу мій комп'ютер, то він... Ти бачив, Міша, він як на ногах стоїть, що ти від нього хочеш? На. Що мені? Я куплю лучше лук. Він казав, що я куплю. 5-30 золота, чуть-чуть буквально золота. Чуть-чуть. Ось, спасибо. Так. Мені потрібно хоча б один і забрати. Я і забрати. На жовті блін. Да. Так. Я що відділий по вам? Ну добре, я пішов. З цим паразитиком. Давай, Діса. Давай. Іду на кучу заліза. Іду, я на базі кучу заліза скину. Блін, я у мене скину. К сожалению. Вони у нас на базі. Жовтий просто скинув, взяв в'язниці. Діамант. Ну, ти є, непонятно. Блін. Що? До нас бішать. Я бачу. Не бійся, я насторожу. Мені тінтіха треба. Бистро фаєрбол купляють. Його не розбити. Ти що, їх не можеш знести? Дві чувак. Е, то можу. Там дід зараз. Я вже все. Я вже скоро. Красавчик. Ти чого пішов ламатися? На сезон люди скоро будуть ламатись. Я зараз. Ой, блін, я залізся. Мені треба як мінімум, думаю, десь дві тінті. Ти можеш воду розлити, вона не буде зриватися, скоріше. Так, кстати, дід, розлий воду. Це, ну, моя тактика. Так, воно не буде зриватися. Хороша ідея, коли кончить. Так, на воду можна зустроїтися, а тут мені. Це в нас є замилити, зараз будуть на базі спавнитися. Блін, нам би... Як це в центрі може піти? Я з тобою їду. Почекай, колокольчик. Діду, в нас на базі вже є замилити спавниться, я до тебе, колокольчик. Діду, тільки блоки дорогти даш. У мене друг. Ти мене, краще, прикриваєш, а я просто їм ламаю кровати. Окей. Хоча, подожди. Там просто жовті є. Де, я здох. Короче, де, поки я не докрикну, почекай. Вони на центрі, вони на нас через центрі походу. Значить, ти хлопчик, що я за цей... Я здох. Все, вилітаюсь. Я на центрі. Там жовті до нас біжать через центр. Так, я ще... Хорош, дефайте поки базу. А я... Так, жовті біжать на базу. Жовтий один на базі зелених, я щас його буду мочити. Не советую тобі сильно відходити від нашої бази. Тут! Назад, два жовтих! Вбери, на базу йдуть! На базу, Аня, вони не залишили. На тобі один жовтий. О, один із них дід золотом. Я почти сама кровати. Мені треба срочно інструмент.
що ви їх не вб'єте? Що ви ж дитя, я не розумію. Кого? Ну що, де та жовтик? Вони в нас на базі. Вони на базу нашу бежать. Ну тут на базу нашу жовтий біжать. Вбий. Проблема. Та вони вже на базі! Гені! Ліжко ламають! Двоє! Ти не ламаєш своє ліжко, я одне одного скину. О, в нього три алмата було. Да? Ще одного скину. Ні, це не те. Він сам впав. За динамітом. На три алмаза було, що хоча я броню лише. Подержи на цю алмазку, я... І мені ще треба, мені треба хоча б. Блін, у мене був яєчний міст. І за мною дітей, дай і за мною дітей. Я заробив, щоб спавнити. І я ще куплю тінті хуйну. Я думаю, я її так не зарядю. Тільки, пожалуйста, держіться нормально там. До них міст є? Да. До них є, я вже на них стою. І якщо я ще зламаю за три кроватки за один раунд, це буде жорстко. Я буду жорсткий. Я буду кіберпатлетку, поняв? Блін, а я тільки мені нема чим заблудитись, так що я зараз їх на базі красних куплю буст і закуплю тінті. Я чуть не здох тільки що. Да, де фейта база? Прямо скоріше, де фейта база? Я до тебе буду, що? А, ну тоді... Діду. Якщо вони біжать, просто... Вони на базі червони. Ось, жовтий. До нас біжить жовтий. Я здох. Де? Через чию базу? Через зелених базу? Я бачу, бачу. А, втік. Тікає, тікає. Він втік. Я за те отомстив. Я ще на світі не скинув яблуко. Я дуже був. Що, я по факту зараз можу запуститись? Де фейта там? Де фейта? Я щас до тебе буду йти. Куди дальше йде? Ні. Я, возможно, сам справлюсь. Я до тебе не хочу. Такс. Немає нікого? Нікого. Значить, я тут. Значить, ніхто опять впав. Ви мене скинули. Де тебе скинути? Блін, я здох опять. Я опять здох. Ненавіжу. Давай на базу, я піду на них. Я ці мости ненавіжу. До вас біжать. Де? Зараз будуть біжати, я бачу. Міхти зараз будуть. Вони біля нас. Вони біля нас. Назік де фай? Вони біжать. Ні, подождіть, ні. Ох, йомою, я чуть не впав з залізним мечем. Собирайте, я заде... О, я тут зробив. Собирайте, я щас собираю інвентарь, щоб і це опять. Ой, блін, мене стягнули. Дід Фрусон, дід Фрусон, де фай? А що, біжать? Так, скин. Ще один це. Скину ще одного. Дай ракети рівні. І золото. Я хочу бомбою хай знаю, а нічого не. Нічого не буде. Ти так маєш стіль. Дивимось, що ж усе. Так. На, із врудик я тут скину. Ви добре лебо. І за мною дай, іду. І за мною дай. Ні, це окопка і все. Давай закінчимо. Що, я засейвився блоком? Тут на сині фарман. Там, де тут іде красне. От тут. Там багато реальності нормально. Так. Нормально. Діду, йди туди. Ідіть, заберіть ці алмази. Я на зелених алмазах тільки що був. Я туди не піду, я здохну, якщо туди піду.
біду, коли ще ти туди біжив. Коротше, я розкину, але сам впав. Ну, не впав пам'яти, вони нічого, вони там вище так справа позастрелили. Ну, я хочу золото, ти просто береш мене. Я думав, там до цього і зумів тебе стає хотів додати. Я на зелену базу, а з неї вже. На що? На це. Не буду, я пусту цьому нафіг. Я там і зумив, де залутаю і куплю п'янку. Там їх теж спомісно зумив? Ні, мене хвала. На серце побіжу. От, хорош. Я золота меч вже скину. Я тут вам будик скину. Можете, кстати, попробувати зробити кроватку обсидіану. Я вам дуже повістріше. Чого? Поруч застрикав. Я думаю, я вже скину. Не почав розвертатися собі. Я чекаю, я чекаю. Короче, у них тут дофіга лісу, не знаю. Я побусу. Я прийшов тут чи? Чо ти не зумлю загуло? І мені навіть цей шов ти паскуда скину. Я хочу старий, але для мене ця війна якась уж дуже довго. Для мене теж. Ну я вам реально все... Я, короче, все вишов. Вночок, де мої зумруди є? Я нема. Ну ще ноль, я скину їх біля бази. Короче, вони вже б'ють дорогу, йдуть до мене. Ну ви задовбали. Ви б як друзі допомогли. А ви там на базі теж б'ємо. Ну я ж вдох тільки що. Да? Ну чого хочеш? От як тут вдох? Що? Скільки там броня стоїла мазна? 6 кізомлюдів. Я вам і закінчу. Дякую. Я, коротше, ставлю кінчу. А у нас на виранку все. Дякую, Кіру, великого. Так, все. Так. Мішка зламала. Йо! Де? Ні, я виглядав це. Блін! Вірвін віски прилетається на базу! Коротше, діду, у нас є план! Давайте, швидко ламайте і я закінчу відео. Що швидко ламайте? Ліжко їм. Ми не зможемо так, Настя, у нас одна попитка, ти маєш? Я такий виходжу, дивлюсь, а там череп, він віски якийсь, то й меч достав. Блін! Короче, предлагаю дождатися до знищення кроваті і просто дивіть. До вас час побіжати. Діду акуратно. От я не можу поняти, як тут же стекло, ми могли почути звук стекла. До вас вже зараз будуть бігти. До вас вже починають бігти. Це розумієте? На базу зелених жовтий біжить і до вас потім. Ви не дождетесь просто. Хоча можете попробувати. Жовтий на... Жовтий на ваших алмазах. Так. Вже до вас біжить. Він вже на базі майже. Вже майже на базі, колокольчик. І базі впав. Треба впав? Втримуватися. Треба. Конечно. Треба разом втримуватися. Діду тримає, а залізний меч. Такс. Він челік біжить до червоних волнас. А ні, він на волнас. Я купив голєві. Вони всі в волнаски. Купи на голєві. Дід купи. Хлопці, вони всі в волнаски. Колокольчик на держи. Держи. Майже всі ваші вороги в волнаски. Майже всі. Діду, там один купи? Без волнаски. Діду, дай мені все залізу. Стреньку. Дякую. Там
там ті... А ні, там два чела веселих масків. До вас біжить з зелених алмазів біжить челіпець. А, в мене вже 8 челіпець. Куплю, так? Ну давай стоп. Він інвіску випив. Інвіску випив чел. І до вас біжить з зелених алмазів. Він буде ставити... Вот, біжить! Вже коло вас! Бейте. Вон. Ще є це. Діду, мочи. Старий на зубах. А ми стрілюємо? А, хорош. Так, да, він впав ввезати. За шлях йде ще. Один біжить до вас. Ні, він на центр біжить. А, він... Блям, стрілю. А я других не можу знайти. А я не можу це зробити. Двоє ще на жовтих, на своїй базі біжать на червоні алмази. Двоє а один вже на центрі. А один на центрі, так. Дай за мною тільки. Коротше, наша ідея просто спавнити кучу галень. А двоє з бази припали. Ви бачили їхнє ліжко? Що? Так, друзі, ліжка вже зламалися. Все, бачите? Рапто! Ще двоє у вас. А в смислі? Це раптова смерть, то я можу померти? Ні, а може... Стоп. Ні, він просто впав в безодню. Раптова смерть теж іноді є. А вони, судя по всьому, коло вас десь. Да, вони коло вас. А нащо ти виліз? Дракони зараз заспавняться. А, раптова смерть. Ти геній, колокольчик. Діду, лупи! Лупи його, діду! Діду, мочи! Мочи, тварь! Він ставить! Діду, гідний! Мочи, тварь! Тварь мочи! Ну, капець, діду, треба було замочити його. Добре, друзі, пока. Зараз. Ну, коротше, не забувайте, бо це відео справа зліва. Ага. Ось вони, справа і зліва. О, а під тобою діду підписка на канал, точно! Давайте прийти, а то зараз...